Друзі, привіт! Кажуть, що треба. Чому кажуть, що треба? Пробуємо шукати разом. Пробуємо досліджувати. Пробуємо розуміти. Друзі, привіт! Кажуть, що треба строго дотримуватися вихідного дня. Не можна нічого робити, не можна ходити в магазини, не можна їздити на рибалку, не можна вишивати. Кажуть, що треба це все відкладати. Знаєте, що вихідний день – це є особливий день для Бога і для нашої сім'ї, для нашої родини. Коли разом з усією сім'єю маємо можливість поїхати на службу Божу і потім піти на природу, це дуже добре. Такий відпочинок, кажуть, дійсно треба дотримуватися. Тому стараймося відпочивати. І відпочивати не самі. Відпочивати разом з тими, хто є поруч із нами. Бо цього хоче Бог. Хоче, щоб ми з вами вміли дихати на повні легені, відчувати радість і смак цього життя і знати, що ми не самотні. З нами Бог, з нами ті, кого Бог нам дарує, і з нами насправді неймовірне товариство, також численних друзів, які є поруч із нами. Кажуть, що якщо це відео вам сподобалося, треба ставити вподобайку і підписуватися на наш канал «Живого телебачення» в Ютубі. До зустрічі!